садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, лугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейку не затих. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, що злі люди Україну пристлять лукаві, і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувати. Воно з повітою кричало в полудочку за снопом, розповела, погодувала, попестила, і ніби сном з Іваном сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, уродливий, багатий, не одинокий, а женатий. Найвільній бачиться, бо й сам уже не в пана, а на волі. І на своєму веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до лонового, ще копу дожинать пішла. І ще трошечки. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб плани широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чутно, як реве ревучі. Як понесе з Україну кров ворожу у синє море, от тоді я і Дніпро, і гори все покину, і полину, аж до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте, кайди не порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вільні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви пелегій не творили, і марно б Бога не просили на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають в хатину гають тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найтяжчі сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тую хатиночку у гаї нечистим ставом край села. Мене там мати повела і повиваючи співала, свою нудьгу поврелувала, свою дитину у гаю. У тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя. Робота тяжка, я ніколи й помилитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую у могилу не ждата праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витримав лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися поміж людьми, мов мишенята. Я до школи несути воду школярам, батьки на панщину ходили, поки лоби поголили, а сестри, сестри, гори вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадають тобі хатиню край села, такий Боже наш діла, ми творимо в нашім рай на праведній твоїй землі, ми в рай пекло розбили. А в тебе другого благає, лани з братам коримо та їх сльозами поливаємо. А може і те, що ні, не знаю, бо так здається сам їсі, бо без своєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може сам на небісі смієшся батечку над нами, а може радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби геть под над ставком тихесенько собі купають зелені віт. Правда, рай, а подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайно, радість і хвала, хвала єдиному святому за дивне і твої діла, от тим бойва. Хвали нікому, а кров і сльози, і хула, хула всьому. Ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що і самого тебе вже люди прокляли. На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молоді і веселі дівочі? Літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови, от вітру линяй. Серце нудить, б'ється світом, як ташка без волі. На що ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на світі жити. Свої люди, як чужий, нема з ким говорити. Нема кому розказати, чому плачуть очі. Нема кому запитати, чого серце хоче, чого серце мого голубка. І день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не питають, та нічого питати. Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плачте серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалобніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі засіняє море, чорнявому, зрадливому, не люте я горе.